У нас є ще дзвінок. Добрий день, слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Я работаю уже пенсионер, Татьяна Васильевна. Я работаю уже 8 лет после пенсии. Ни разу я не делала перерасчет. Как в этом случае мне поступить? Надо перерасчет делать или нет? Звичайно. Ви отримуєте пенсію за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування? Да. За віком, да? Звичайно, да, пенсія. У мене 1253. Звичайно, зверніться із заявою про перерахунок пенсії. І якщо ви подасте заяву до 15 червня, то вам перерахунок буде робитися з 1 червня. І весь оцей трудовий стаж протягом 8 років, що ви відпрацювали, він буде зарахований до страхового стажу. Ну і відповідно буде збільшена ваша пенсійна виплата. Угу. А скажіть, які документи? Давайте ще раз перерахуємо, щоб точно вже... Приходить з паспортом, з ідентифікаційним кодом. Угу. Якщо в трудовій книжці, да, от людина призначила пенсію, і більше, і по трудовій книжці вона працює уже 8 років з моменту призначення пенсії на одному ж підприємству, і ви нікуди не звільнялися, то вам більше нічого не потрібно подавати. Якщо ж ви протягом цих 8 років декілька організацій змінили, то необхідно ще подати копію трудової книжки, першу сторіночку із записом, що це ваша трудова книжка, і всі записи, копію сторінок трудової книжки після того, як ви подавали в органи пенсійного фонду для призначення пенсії. Так. Тобто процедура напроч проста, і заробітну плату подавати не потрібно, оскільки вона є в системі персоніфікованого обліку, і ми по вашим персональним даним зможемо її долучити до пенсійної справи і провести розрахунок. Так, дякую дуже. Дійсно, вже 8 років можна було ще раніше це зробити, правильно? Так, кожні 2 роки, якщо людина напрацювала 24 місяці страхового стажу, людина може звертатися за перерахунком пенсії. Це її право, і цей перерахунок не відмінений. Дуже хвилюються, чи роблять зараз перерахунки. Обов'язково, якщо у людини є право, навіть робиться перерахунок, буває така життєва ситуація, що людина не відпрацювала 24 місяці, а і припинила свою трудову діяльність. Відпрацювала там 1,5 року, рік і 8 місяців. І ці рік і 8 місяців також можна зарахувати до стажу, але в часі має пройти 2 роки. Ага, так. Тобто, щоб людина не втрачала, оскільки розмір пенсії залежить від страхового стажу. А страховий стаж у нас рахується в календарних місяцях. Навіть календарний місяць, хоч на невеличку частинку, може змінити розмір пенсійної виплати. Так, але все одно. Дякую дуже. І ще слухаємо запитання. Добрий день, ви в ефірі. Да, Анатолій Петрович, Київ. Так, пане Анатолій. Моє таке питання. Я у 2009-му пішов на пенсію, через 2 роки подав на перерахунок. Але мені відмовили. Я подав у суд, суд мені призначив. Але потім апеляційний суд це відмінив. Тоді було, що я хотів, щоб мені нарахували пенсію за стажем і за зарплатою, так сказати. Угу. І мені відмовили в цьому. Це вже можна відновити, чи вже воно за давністю, так сказати, не... Дякую за ні, я зрозуміла ваше питання. Дякую за запитання. Ви зверталися в органи пенсійного фонду, вам провели, відмовили в проведенні перерахунку із застосуванням середньої по народному господарству за 2008 рік, так як ви зверталися за перерахунком 2009 року. Ви звернулися до суду. Суд першої інстанції прийняв рішення на вашу користь, але суд апеляційної інстанції відмовив у такому перерахунку. Відповідно, рішення суду відносно вас уже набрало законної сили. А якщо рішення суду набрало законної сили, що стверджує, що ви не маєте права на відповідний перерахунок, то підстав у органів пенсійного фонду проводити цього перерахунку немає, бо це не передбачено законодавством, і апеляційна інстанція підтвердила, що пенсійний фонд діє в рамках чинного законодавства. А якщо зараз наш дозвонювач піде і ще раз от самого початку почне? Ну, за законом передбачено, що якщо суд виніс рішення по даному питанню, то вже... повторне звернення з даного питання суд уже не розглядає. Ні, я маю на увазі, якщо не до суду піде, а знову піде от самого початку до пенсійного фонду. Ну, ми ж йому відмовимо перерахунку пенсії, так як ми спочатку відмовили, і зараз він може звернутися, відмовимо, бо людина не має права на той розрахунок, який бажає людина. Так, дякую дуже.
Ми слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, мене зовут Наталя Миколаївна. Хотіла я б знати, мені виходити на пенсію в 60 років, тобто я народжена в 61-му році. Чи враховується льгота по народженню трьох і більше дітей в пенсію? Добавляється в стаж, чи зменшується від виходу на пенсію? Чи такої льготи немає зовсім? Це перше питання. А друге питання мене стосується до чоловіка. Він у мене чорнобилець другої категорії, але отримує пенсію мінімальну. З чим це пов'язано? А мінімальна скільки? Це яку? Мінімальна 1000... Ой, господи, я вже... 1110, по-моєму. 610? 1110. А, 1110. Угу. Дякуємо дуже, дуже дякуємо. Дякую за запитання. Відносно вашого питання, да, ви досягаєте пенсійного віку в 60 років, і чи є у вас підстави для зниження пенсійного віку, так як ви являєтеся матір'ю троїх дітей? На жаль, такого права у вас немає. Є право знизити пенсійний вік на 5 років жінки, тільки яка народила 5 дітей і виховала їх до 6-річного віку. Період здійснення догляду за дитиною до 3 років, якщо жінка не працювала і не перебувала в трудових відносинах з організацією, то цей період зараховується до страхового стажу. Тому якщо ви здійснювали догляд, і будучи вдома, то і ці дітки йшли 3 роки. Пройшло, друга дитинка народилася 3 роки, і пройшло 3 роки, ще третя дитинка народилася, то у вас буде 9 років страхового стажу. Угу. Якщо ж у вас йшли погодки, як часто бувають у наших у жінок, то вже від останньої дитинки, скільки там народили, то у вас вже буде від останньої дитинки рахуватися 3 роки. Перша дитинка і від останньої, коли вона там народилася, ще собі додати 3 роки. Угу. Щодо вашого чоловіка, розмір пенсії маленький, 1110 гривень, здається, ви сказали. Так. Ну, цікавий розмір пенсії, так не можу вам сказати. Якщо ви киянин, я зможу перевірити вашу пенсійну справу. То якби ви залишили координати, ну, так, редакторам. Так. Якщо ж ви отримуєте пенсії поза межами міста Києва, я рекомендую вам звернутися із письмовим зверненням, щоб перевірили, чого пенсійна виплата вашого чоловіка менша за прожитковий мінімум для непрацездатних громадян. Угу. Так, тобто прожитковий мінімум, якщо не помиляюся, 1130 гривень. Так. Да. Тобто так. Треба перевірити, які там обставини по вашій справі. Так, сходу не можу вам сказати. Так, дякую дуже. І ще одне запитання слухаємо. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день, попробую як можна точніше. У мене мама, коли подавала документи на пенсію, у нее в пенсионном фонде, если я правильно помню, потеряли одну справочку, то есть данные о последнем месте работы. Угу. Места работы нету, оно как бы было полуофициальное, скажем так, фирма распустилась буквально года через 2, как она подавала документы. Угу. Можно что-либо сейчас делать? Это было где-то еще 92-95 год. Так, дякуємо. Дякую за запитання. Не можу зрозуміти, як органи пенсійного фонду могли загубити документи про трудову діяльність, якщо документи про трудову діяльність записуються до трудової книжки, яка є основним документом для обчислення пенсії. Якщо записів трудової книжки немає, а ви подавали якусь довідку про період роботи, і зараз ви ще в ефірі говорите, що то полулегальна була якась фірма. Я так розумію, да, що просто неофіційно працювала. Ну, якщо людина особа неофіційно працювала, не сплачувалися за неї внески, то як можна зарахувати цей період до страхового стажу? Але різні випадки я не можу судити, не бачачи ці документи. Якщо ваша мама дійсно працювала в цій організації, да, дійсно їй платили заробітну плату, і є працівники, які можуть бути свідками в підтвердження її стажу, то органів пенсійного фонду є таке право, як опитати свідків. Але у свідків, які органи пенсійного фонду опитують, мають бути належним чином оформлені документи. І кількість цих свідків не менше, ніж 2. Якщо ваша мама пам'ятає своїх колег, з ким вона працювала, і в цих свідків будуть належним чином оформлені документи, то тоді необхідно звернутися в органи пенсійного фонду із заявою про
підтвердження стажу шляхом опитування свідків. Зазначати цих свідків. Свідки мають прийти до органу пенсійного фонду, так скажемо, розказати про свою трудову діяльність і подати документи про ваш спільний період роботи. Такий варіант є. Так, дуже цікавий такий метод вирішення проблеми. Ну, досить таки довгий шлях, але шанс є все одно. Да, це треба дивитися документи. Так, і останнє запитання слухаємо. Добрий день, ви в ефірі. Доброго дня. Доброго дня. Я державний службовець. В травні місяці державним службовцем повисилася заробітна плата. Я пенсіонер, який не працює. Скажіть, будь ласка, чи потрібно мені звертатися до пенсійного фонду з перерахунку? Які потрібні для цього документи? Дякуємо. Дуже дякуємо. Дякую за запитання. Дійсно, з травня 2016 року набрав чинності новий закон про державну службу, яким змінена оплата праці працюючим державним службовцем. Але даним законом в даному законі відсутня норма щодо перерахунку раніше призначених пенсій. Даний закон регулює тільки норму первинного призначення пенсії за законом про державну службу. А питання перерахунку цей закон не регулює. Тому і підстав звертатися в органи пенсійного фонду, і будь-які документи подавати на сьогоднішній день немає підстав. Так, я вам дуже дякую, пані Слана, за нашу розмову сьогоднішню. Ну, традиційно у нас дуже багато запитань до вас. Я переконана, що іще дуже багато, на яких ми не відповіли, але я переконана, що побачимось також з вами дуже швидко. Тим паче, що з 1 грудня ще будуть перерахунки. Чекаємо. Буде нам ще про що з вами поговорити. Дякую за розмову вам. Я нагадаю, що про нововведення у нарахуванні пенсії ми сьогодні говорили із заступником начальника головного управління Пенсійного фонду України у місті Києві пані Світланою Глущенко. На цьому ми завершимо юридичну консультацію і переходимо до наступної частини поради лікаря з директором Київського міського консультативно-діагностичного центру. Про діяльність цього закладу ми поспілкуємося вже за кілька хвилин. Дочекайтесь.